Були квитанції з нулями, а стали з боргами. Цього місяця чернігівців, які отримують субсидії, буквально приголомшили платіжки від облтеплокомуненерго. В них стояли тризначні суми заборгованості, хоча люди все перед тим сплатили. Розбиралися з нарахуваннями і на нараді у міського голови. Як пояснив керівник облтеплокомуненерго, борги з'явилися після перерахунку, який провели по закінченню опалювального сезону. Був зробленим відділом субсидій перерахунок на 6,8 мільйона. Значить, ці 6,8 мільйона, вони повинні з'явилися в рахунках кожного споживача, тобто після перерахунку. На перерахунок вплинуло й те, що опалювальний сезон фактично закінчився не 30, а 15 квітня. Ще одна причина – відсутність приладів обліку у споживача. Надавачі послуг теж з якихось причин, коли друкували платіжку, постійно виставляли там за рахунок субсидій платіж 0,00. На сьогоднішній день, після того, як провели перерахунки повністю, та категорія громадян, які використовували енергоресурси без засобів обліку, у них виникла недоплата по обов'язковому платежу. Саме ці суми зараз по результатам перерахунку за зиму і викликають, як кажуть, у людей певні такі емоції. Тепер споживачі мають повернути державі гроші, які та перерахувала у вигляді субсидій. Міський голова звернувся до теплогенеруючих компаній, аби ті пояснили споживачам, за що вони мають сплатити, та надати людям розрахунок за весь період теплопостачання та нарахування субсидій. За вимогою, а краще, щоб і без вимоги, кожній людині, якій зараз донараховується обов'язковий платіж, було представлено розрахунок, з якої радості цей платіж виник. За всі місяці, скільки було повинен був заплатити, скільки він фактично заплатив, звідки виникла ця заборгованість. І все ж борг доведеться сплатити, кажуть посадовці, щоб не виникло проблем із субсидіями у подальшому. Більш докладно про ситуацію, що склалася, говорили гості нашої студії. Програма «На часі» вийде в ефір у вівторок о 18:05.